Я витрачу їх на курси водіння. Переїжджати до іншої області, іншого регіону країни. О, черканув трошки, ну нічого. Полетіло, понеслося, слідуюче. Мої вітання. Понеділок – перший день робочого тижня. Ви дивитесь кременчуцькі новини. Найактивніші, найрозумніші студенти отримуватимуть гроші за успіхи у навчанні. Рішення про підтримку молоді ухвалили сьогодні на засіданні виконкому. Стипендію Кременчуцької міської ради одержать студенти вишів та учні професійно-технічних навчальних закладів. Яка сума становить цього року, дізнайтеся із нашого сюжету. 34 кращих студенти вишів та професійно-технічних навчальних закладів отримуватимуть гроші за визначні успіхи у навчанні та активну участь у громадському житті. Програма на підтримку молоді діє у Кременчуці за ініціативи міського голови Віталія Малецького. Рішення про призначення стипендій Кременчуцької міської ради ухвалили сьогодні на засіданні виконкому. Традиційно кожен рік за підтримки нашого міського голови сума стипендій у нас зростає. В цьому році близько 400 гривень для вищих навчальних закладів зросла стипендія і на 100 гривень вона зросла для професійно-технічних навчальних закладів. Цьогоріч стипендія вже становить для вищих навчальних закладів 2000 гривень, для професійно-технічних навчальних закладів 1300 гривень. Серед них 17 студентів отримують за успіхи у навчанні і 17 за активну участь у громадському житті свого навчального закладу та міста. Серед стипендіатів щасливчиків і Марина Хайчина, дівчина-студентка вищого професійного училища номер 7. Стипендію міської ради отримуватиме другий рік поспіль. Я дуже рада, що я стала стипендіантом цієї стипендії. На сьогоднішній момент вона становить 2000 гривень. Це більше, ніж у минулому році. Я витрачу їх на курси водіння. Дуже дякую міському голові Віталію Малецькому за таку можливість отримання грошової винагороди для студентів. Стипендію нараховуватимуть із місцевого бюджету. Незабаром керівник міста зустрінеться із студентами та урочисто привітає із призначенням стипендій. За сприяння міського голови Віталія Малецького, динаміка підвищення стипендії Кременчуцької міської ради буде продовжуватись. Адже гроші мотивують молодь і надалі досягати гарних результатів у навчанні і мати активну громадську позицію. Марина Корнійчук, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Народний депутат України Юрій Шаповалов працює над зниженням цін на продукти харчування. Про це нардеп повідомив на своїй сторінці у соціальній мережі. Про реалізацію проєкту нульового ПДВ та його необхідність дізнайтеся у сюжеті. Впровадження нового законопроекту, завдяки якому продукти харчування на полицях магазинів стануть дешевшими. В рамках проєкту – створення нульової ставки на податок на додану вартість. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук. Варто зазначити, що подібний законопроєкт вже працює у Польщі, а з 1 липня нульовий ПДВ на продукти харчування почне діяти в країнах Європейського Союзу. Причиною для подання законопроєкту є те, що українська продукція втрачає попит навіть на території власної держави. Більше того, купівля звичного раціону харчування може сильно вдарити по гаманцю середньостатистичного українця. Народний депутат України Юрій Шаповалов також зазначив, що зараз зі своїми колегами працює над цим проєктом, аби незабаром у Верховній Раді проголосували за його реалізацію. Це дозволить українському виробнику стати конкурентноздатним, а ціни на продукти знизити на 20%. Дар'я Якимець, Олег Заєць, Кременчуцькі новини. Вже кілька тижнів українці знаходяться у стані постійної напруги. Кременчужанам необхідно бути обізнаними щодо алгоритму дій у разі початку війни. Як захистити свою домівку, де краще сховатися та чим треба запастись у разі небезпеки, дізнавалися наші журналісти. Як захистити свою домівку? Де сховатись, якщо у місті почнуться воєнні дії? Що треба підготувати заздалегідь, аби мати все необхідне на випадок надзвичайної ситуації? Вже кілька тижнів українці живуть у стані постійної напруги. Ми сподіваємося, що вторгнення на українську територію не буде, однак всім кременчужанам важливо розуміти, як діяти, якщо війна прийде у наше місто. Перш за все, треба зрозуміти, чи будете ви покидати свої домівки і переїжджати до іншої області, іншого регіону країни. Якщо немає у вас такої можливості, треба відправити дітей та людей похилого віку до знайомих або родичів в інших регіонах.
Спеціалісти радять перебувати під час надзвичайної воєнної ситуації у селах або дачних селищах. Якщо ви вирішили залишитися у місті, то треба підготувати приміщення для схованки. Необхідно обладнати підвальне приміщення, треба його укріпити, наприклад, мішками з піском, занести туди запас питної води, продуктів харчування довготривалого зберігання, медичну аптечку та засоби первинної медичної допомоги, засоби первинного пожежогасіння, підготувати засоби освітлення, ліхтарі та батарейки до них, продумати питання, як готувати їжу у випадку, якщо не буде газу та електричної енергії. Подбайте про справний стан вашої машини та запас пального. Обдумайте варіант альтернативного обігріву оселі на випадок відключення опалення чи електрики. Якщо ваше підвальне приміщення не придатне для перебування в ньому та немає аварійного виходу, то дотримуйтесь інструкцій. На сайті міської ради, на сторінці управління з надзвичайної ситуації є перелік підвальних приміщень, які можливо використовувати як укриття під час військових дій. Якщо в разі надзвичайної ситуації воєнного характеру ви залишилися у власній оселі, треба заклеїти вікна скотчем або папером. У разі можливості закрити віконний отвір меблями та сховатись у приміщенні, де немає вікон та є додаткові стіни, наприклад, ванна кімната. Якщо ви залишаєте квартиру або почались якісь військові дії, треба зупинити постачання газу до квартири, припинити постачання води, вимкнути всі електроприбори. Спокій, підготовленість та продуманість дій цивільного населення – це вже ефективний інструмент у будь-якій ситуації. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Асфальт зійшов разом зі снігом. Саме так описують районні дороги водії. В соцмережах шквал нарікань на стан доріг в районі і бездіяльність районної влади. В той же час у Кременчуці стан автошляхів навіть взимку підтримують поточними ремонтами. Яма на ямі – не дорога, а лише напрямок, до того ж небезпечний. Так можна охарактеризувати стан доріг у Кременчуцькому районі. За межами міста, власне, за знаком Кременчук, магістралі схожі на місце бомбардування. Користувачі соцмереж запустили своєрідний челендж. Діляться відео з красномовним описом стану районних доріг. Оце правильно. Треба ями посчитати. О, а це ще правильніше. Нахер вони надо. О, черканув трошки, ну нічого. Полетіло, понеслося. Слідуючий. Показую. Яма на дорозі, пацани. Щоб ви розуміли уровень, да? Видно це чи ні? Це яма, хлопці. Дивіться. Вон з'їзд, бачите? Асфальт залишився тільки посередині, виходить. А це виїзд. Як вам ремонт доріг? Пійде? Ой, я навіть вийду, пацани, щоб зняти це м'ясо. Просто. Що це, хлопці? Це ремонт, це бюджет. Це бюджета не вистачило, чи що? Чи ви сюди просто не їздите? А люди їздять. Дорога в напрямку Глобини через Обознівку. Градишськ, Ярощі, Пироги, Піщане. Всі автошляхи, які знаходяться у віданні Кременчуцької райради, потерпають від безгосподарності. Чому голова району Дмитро Колотієвський, м'яко кажучи, ігнорує цю проблему, питання відкрите. І скільки ще коліс та підвісок треба знищити автовласникам на цих дорогах також. В той же час у Кременчуці поточні ремонти доріг проводяться незалежно від пори року. Шляховики КП ШРБУ утримують автошляхи міста в належному і безпечному стані. І одразу стає зрозуміло, хто піклується про ввірені території, а хто ні. Голова райради Дмитро Колотієвський чхати хотів на безпеку руху і стан доріг. А от міський голова Віталій Малецький першочергово вирішує питання ремонту автошляхів. Олександра Демиденко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
По проспекту Лесі Українки сталася пожежа у квартирі. Рятувальники змогли потрапити до житла лише за допомогою автодрабини, адже від підлоги до стелі квартиру займали купи сміття. Через високу задимленість мешканців багатоповерхівки евакуювали. Подробиці масштабного загоряння дивіться далі. Ранок для багатьох мешканців багатоповерхівок по проспекту Лесі Українки розпочався із задимленого повітря. У будинку номер 39 сталася пожежа у квартирі на третьому поверсі. Виклик пожежники отримали на початку 8-ї години ранку. І станом на 16:00 приборкати вогонь й досі не вдалося. Місце виклику було направлено пожежні підрозділи. Всього залучили 4 одиниці техніки, зокрема автодрабину, тому що зайти в квартиру дуже складно. Вона повністю забита речами, майже до стелі. Полум'я спалахнуло на балконі і потім розповсюдилось далі. Ситуація ускладнювалась тим, що все житло захаращене різним непотребом. Купи сміття постійно тліли і знову займалися. Рятувальники потрапили до квартири лише за допомогою автодрабини. Не було змоги зайти через вхідні двері. Введено евакуацію 20 мешканців цього під'їзду. Зокрема, громадянку з 7-го поверху рятувальники вивели з квартири та за допомогою нож перенесли до карети швидкої допомоги, тому що в квартирі було сильне задимлення. На допомогу рятувальникам прийшли комунальники. Відповідне завдання поставив міський голова Віталій Малецький. Зараз буде відповідне розслідування, теж комунальні підприємства нададуть допомогу. Ми відпрацювали встановлення контейнера для того, щоб винести речі, які в цій квартирі не давали змогу. І зараз, настільки я знаю, ще тліють і не дають змогу повністю погасити пожежу. Будемо далі розбиратись по цій ситуації. Якщо необхідна теж якась допомога, Ігор Віталійович, будь ласка, відпрацюйте. Теж там по експертизам, по ремонтним роботам, по допомозі людям, як і по Чумацькому шляху, так і по цьому будинку на Лесі Українки. Що стало причиною пожежі, наразі з'ясовується. Рятувальники наголошують, не можна захаращувати балкони, лоджії та шляхи евакуації. Це одне з правил пожежної безпеки. Ірина Серьогова, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. І про погоду. За прогнозами синоптиків, завтра буде похмуро. Нічна температура повітря плюс один, денна плюс один, плюс два градусів тепла. На сьогодні це все. Дякую, що були з нами. Зустрінемось у вівторок о тій же порі на телеканалі Кременчук. На все добре!